почнемо, напевно, що з медицини. Це у нас там найбільше робиться, ну, не менше робиться в освіті. Найбільше робиться, почалась робота, яка почалась у 2011 році, це робота по будівництву нашої поліклініки, або як зараз називають, діагностичного центру на 850 місць, які буде мати в добу прийому наших жителів Коломиї і Коломийщини. Ну, а так як в майбутньому і в минулому у нас була віце-прем'єр з гуманітарних питань Лариса Васильівна Богатирьова, на здачу, коли ми здавали в 2012 році лабораторію, яка будувалася була реконструкція 2007 року, в 2012 році ми вже здали її на європейському рівні, і тоді було сказано, що поліклініка, будівельна частина, то, що відповідаю Михайло Васильович Вишванюк, що відповідає, за що я відповідаю за будівельну частину, я голова адміністрації, де фінансується з державного бюджету, то з 15 мільйонів ми вже використали 10,5 мільйонів на будівництво поліклініки. І в цьому році є заплановано, що десь кінець року, я думаю, вересень, жовтень або листопад, буде здана будівельна частина, і якщо буде обладнання, то обладнання буде рівня такого, що наші люди не будуть їхати ні в Ізраїль, Австрію, Німеччину, з тим, щоб полікуватися і чи пройти діагностику. Діагностика буде працювати, якщо буде у нас госпітальний, при реформі госпітальний округ, то буде працювати не тільки на Коломию і Коломийщину, буде працювати ще на Городенківський район, буде працювати на Снятинський район, а по Косівському там стоїть питання ще невідомо, але я думаю, що це буде госпітальний округ на Коломийщині. Так як іде реформа, то в нас повинна пройти реформа в медицині таким шляхом, як на сьогодні мені відомо. Перша ланка – це буде сільська медицина, це буде сімейні лікарі, яка лишається за районами, це ФАПи, це амбулаторія. Так як у нас великий район, то ми на сьогоднішній день маємо 47 ФАПів і 18 амбулаторій сільської медицини. Якщо брати по сільській медицині, то в тому році, в 2012 році, ми зробили разом з ПРООН дві амбулаторії. Зробили європейського рівня, це амбулаторія Батіївської сільської ради села Перерів, яка відремонтована з обладнання, з усім, громада, районна державна адміністрація, фірма ПРООН, вклали свої кошти і зробили на сьогоднішній день, що нам не стидно, може прийти хтось навіть з європейського рівня чи з любого обласного центру подивитися, як зроблена амбулаторія. Ми зробили таку саму амбулаторію разом з ПРООН у селі Залучі, які здавали разом одного дня 26 жовтня 2012 року. Зробили теж в селі Турка Коломийського району. Практично зробили перекриття, зробили фасад по амбулаторії. І у 2013 році всередині закінчено, що вона теж буде виглядати так, як повинна бути. При реформі ми будемо робити амбулаторію в селищі Отинія європейського рівня з 30 ліжками денного стаціонару. Печеніжині вчора ми були разом з вами бачили практично зроблену лабораторію при амбулаторії Печеніжинській, і колектив, і головний лікар погодились з тим, що ми народним методом у 2013-2014 році маємо зробити таку амбулаторію, яка буде показовою не тільки в нашому районі, думаю, що, напевне, і в нашій області. І так поволі по першій ланці ми будемо старатися робити все те, щоб людина, які люди живуть в селі, тому що наших людей в місто відправитися надзвичайно тяжко. Людина вже тоді, коли захворіла, коли вже
знемогла, тоді вже йде рятуватись, їдуть до міста Коломиї, чи їдуть до Франківська, чи їдуть до Києва лікуватись. А сільські, ну практично наші сільські лікарі на сьогоднішній день не є сімейними лікарями. Це незалежно, що в амбулаторії є лікар, якщо є у ФАПі, є фельдшер-акушер, він теж знає, які люди в селі є, з чим люди приходять. І так як ми зробили, в нас вже є відремонтовані повністю ще у тих роках 2004, 2003, 2002 рік амбулаторію в такому селі, як Підгайчики з денним стаціонаром, амбулаторія, яка в селі Сопові з денним стаціонаром, так само люди приходять, і якщо треба невелика допомога, так, Ковалівка має денний стаціонар, людина полікувалась, людина прокапалась і на вечір пішла додому. Я думаю, що таким методом ця реформа йде так правильно, тому що цілий світ працює так. Друга ланка – це буде у нас стаціонар, який у нас є в місті Коломиї, це вже буде відноситись до другої ланки медицини. І в місті Коломиї теж буде 6 амбулаторій з сімейними лікарями. Так що діагностичний центр, це так буде поліклініка для госпітального округу Коломийського. І амбулаторії в місті Коломиї будуть для району, де 10 тисяч населення, будуть сімейні лікарі, які буде кожен знати свого хворого, хто на що хворіє. І так ми практично розкладемо по новому по тій реформі, яка планується в медицині, щоб кожна людина, чи з великих будинків у місті, чи у селищах, чи в селах, кожен знав свого сімейного лікаря. До того робиться, тому що сімейні лікарі, я колись будучи на Кубі, в той період часу я бачу, як сімейні лікарі працюють з людьми, тими, за якими вони закріплені. Це є наші практично терапевти, які на сьогоднішній день в поліклініці. Там розберуться, тому що буде головний лікар в Коломийському районі, районний лікар, головний лікар у місті Коломия по амбулаторіях міста Коломиї, і друга ланка – це буде стаціонар, де буде теж свій головний лікар, і лікарі вже, котрі люди вже будуть після поставленої діагностики, будуть попадати у стаціонар з тими хворобами, які вони на сьогоднішній день мають. Ну, бажано, щоб не хворіти, тому що хворобу ліпше попередити, чим потім лікувати. Так що, якщо ми в цьому році здамо, ми планували там медичне містечко, практично воно так і буде. Нам лишиться ще по медицині зробити цього року, здати діагностичний центр. І якщо з Божою допомогою Кіотський протокол підписаний, куди входить дитяча лікарня, поміняти вікна, поміняти двері, дах і фасади, ми будемо мати прекрасну дитячу лікарню, яка буде знаходитися теж на території медичного містечка. Якщо брати по реформі, то я, наприклад, завжди реформа за собою тягне незадоволення. Але ніхто не робив реформу, бо всім міг вдати, тому що при будь-якій владі реформи всім не можеш. Але кожна реформа робить щось нове, робить добре нове, то, що повинно, ну, так сказати, в майбутньому. Воно люди... Я був у Польщі разом з головою Ради і бачив такі госпітальні округи, де люди лікуються на стаціонарі. Це люди важко хворі, це люди після інсультів, після інфарктів. А так як у нас на сьогоднішній день буває, так ми робимо стаціонар як будинок відпочинку, це зовсім інша людина. Тут вже такого не буде. Якщо будинок відпочинку, то пішов, полікувався і на денний стаціонар і додому, хто має де бути. Тому я думаю, що робиться правильний вибір. Будучи в Росії, в Ростові, ми співпрацюємо з Оксаським районом Ростовської області. Я був в самому Ростові і був в медичних закладах, які в них є страхова медицина. Обладнання відповідає рівню теперішньому, то сказати, як ми привикли казати, європейському рівню. Так що в медицині проходить реформа правильна. Яким ми підемо напрямком, чи ми підемо напрямком
практично медицина страхована в Україні, чи підемо напрямком західним, так як в Польщі, в Німеччині, це вже будемо бачити, коли будемо закінчувати реформу. Так що на сьогоднішній день по медицині плануємо першу ланку піднімати на рівень той, щоб людина в селі, в селищі була повністю забезпечена тим, чим перше необхідне. І мала пораду від сімейного лікаря, що вона має робити і як має далі поступати. Третій рівень медицини – це вже Івано-Франківська клінічна лікарня Івано-Франківська, це третій рівень. І четвертий рівень – це Київ, научно-дослідні інститути, куди будуть люди направлятися, ті, які потребують тої чи іншого лікування.